Якої шкоди вам завдав град? Значить, град мені шкоди завдав на городі, повністю все знищено. Дом повністю пошкоджений, дах потребує повної заміни. Mm-hmm. Побито більше 220 квадратних метрів, значить, шиферу. Крім пенсії, я не маю нічого. За мною проживає жінка, пенсіонерка, яка отримує 1270 гривнів, і дочка, інвалід третьої групи, непрацездатна. Але були раніше паводки, вітроломи, розумієте. Ющенко у свій час надавав допомогу, сам ходив, провіряв. Янукович надавав допомогу, теж провіряв, розумієте. Але я казав тоді, що третього разу не буде, якби був, віщував. Третього разу не буде, і зараз точно люди убіждаються. Тільки надія сама на себе, більше ні на кого. Ця влада не допоможе. Все цуревої. Не кажу за літню кухню, за то не кажу нічого за кур. То це має бути. Як будете крити? Ну як для мене? Ніяк. Утки брати гроші. Утки, кода з пенсіонерам. Кода з пенсіонерам кредити. Коли град був? Що б пережила? Повну жменю гомбить. І все, таблеток, давлення було в цьому. А що, як йому йшла губ, вон, стіну нам побило. Ти бисте виділи з того і сторони сякіни. Все геть побило. Щастя, що вино, знаєте, застало та оболока не побило. Правим цимент, було в ньому азбестового порошку. І було в ньому наружна клей. Ага. Та поліпіємо то не та як. І воно буде держати так? Та як достало, а тут і трещина. Ото, що я заліпив, та ні, а по трещині йде, все одно цяпле. Писалося заяви на залізну дорогу, може, допомогу якусь дадуть. А будеться надіяти, ні. На сіраді дали по 310 рублю. Та й все. Перекрили свою вежу там. Кілько вас це обійшло так, бо люди кажуть, що дуже дорого, не всі мають там. 50 тисяч. Там 100 квадратів, що то вже. На середньому кілько десь? 40 тисяч. Кілько десь треба часу, бо перекрити хижу, тільки є матеріал. Тиждень.